Фантастичне перевтілення перед відеокамерою. Сербська боді-арт-художниця вразила своїм мистецтвом на власному тілі. За допомогою фарб та пензля вона створює дивовижну оптичну ілюзію. Завдяки грі світла та темряви мисткиня просто на очах перетворюється на основу всього живого – закручений ланцюжок молекули ДНК. Це не перший експеримент художниці. Раніше вона приголомшила реалістичними перевтіленнями у відомих кіногероїв. І тепер шанувальники чекають нових несподіванок.